свіже повітря, шум річки та велич лісів. Закарпаття прекрасне. Чимало визначних місць можна відвідати у містах, селах і селищах нашого краю. І кожне цікаве по-своєму. Ось, до прикладу, селище Усть-Чорна має німецьку історію. Німці-переселенці, які приїхали освоювати землі у верхів'ї Карпат, опинилися на розширеній частині долини. Місцевість вразила їх своєю красою і самобутністю, а поле серед гір виглядало вигідним місцем для заснування нового поселення. Імперці Австрії, королі Венгрії, Марія Терезія, знаючи, що тут є дуже великі запаси, як в нас кажуть, зеленого золота, це лісу, були направлені 9 німецьких сімей як організатори вирубки лісу і сплаву для нужд імперії. От. Це було заснувано, є дві такі дати, але вони якось би не уточнені. Перший раз 1725 і другий варіант 1782 рік. Побачивши красу природи цього місця, німці сказали – це поле для королів. Відтак село отримало назву Кьоніксфельд. Щодо сучасної назви селища, то воно згадується в архівних документах від 1945 року. Після закінчення Першої світової війни, у 19-му році, як Австро-Венгрія розпалася, значить, чехословаки переначили село на Усть-Черна. Назві прийшло від Усся двох рік Мокрянки і Просторянки і Чорного потоку, гірського потоку. От так було назва Чорної. І до сьогодні в селищі проживають 15 сімей корінних німців. Також діє німецька церква, римокатолицька. В школах основною іноземною мовою також є німецька. А щодо традицій, то тут вони переплелися зі слов'янськими. Шабники сьогодні приходять 21, 22, 23 червня. Це, можу сказати, з організатору я їх підтримую, я їх до голови підтримую і тепер підтримую. То беруться такі квадратні дерев'яшки, надіваються на палку, розводиться великий такий костер. Запікається ночі, і дошка так стоїть під 45 градусів і б'ється. І коли воно летить, там і всі там співають, там по-німецьки, там «Суневентен, Суневентен, Шайбен шло, то зводя то, там Петя шло». Типа, щоб відійшов такий хороший хлопець, іде бити, там, чи дівчина. Щодо наступної родзинки Карпатського краю, то це міні-водоспад річки Брустурянка, що бере початок на північному сході від села Лопухів і впадає до Тересви в межах села міського типу Усть-Чорна. На даний момент це прекрасне місце представляє собою на річці Брустурянка, де дочиталося під час згону плотів, іменно не сплава плотів, а згону плотів по річці, считалося самим важким містом, самим ризикованим почти в нашому Закарпатському краї. Тут здавна течія річки була дуже швидкою. Приблизні плоти, які вписалися в цей поворот, доходили до 70-75 кілометрів за годину. Так, в той час чехи засікали, що наскільки була бистра течія, і тут треба було дуже бути іскусними майстрами, щоб вписати в цей поворот ці плоти, які приблизно були там до 40-50 кубометрів деревини, які приблизно було до 12-15 метрів довжини, вписати цей плот в цей край. Місцеві жителі дали назву водоспаду – Гук, не лише через шум і гул, що доноситься від нього, а й через його мініатюрність. Вузьке місто називається Гук. Гуками називали всі вузькі місця під час згону плотів. По всім рікам почти є і на Франківщині гуки, ну і в нас тут. Оце зразу пішло – водопад Гук. Відчути всю красу Карпатських гір, надихатись чистого повітря і побачити дзеркальну чистоту річок приїжджають туристи не лише з України, а й з цілого світу. Сам дуел з Чеської Республіки. Ми були на водоспаді в Усть-Чорній. Мені дуже сподобалося. Гарні гори, приємні люди. Планую повернутися сюди ж наступного року.